Щонайменше дві людини загинули і майже чотири десятки дістали поранення в аварії на індійській залізниці. Неподалік міста Канпури з рейок зійшов потяг. Про цю та інші події в світі розкаже Олександр Чернишук. У штаті Утар-Прадеш на півночі Індії з рейок зійшли 14 вагонів потягу. Деякі перекинулися. Два вагони впали з мосту у вузький канал. Пасажирів евакуювали. 24 людини доправили в лікарні. Лише за останні кілька тижнів – це третій схожий випадок на індійській залізниці. Рух поїздів у регіоні тимчасово призупинили. Причини аварії з'ясовують.